Привіт, мене звати Володимир Денисенко і з вами програма «Пікнік на дачі». Сьогодні ми будемо готувати мою, мабуть, улюблену кухню китайську. Це просто безмежний світ експериментів і рецептів, але будемо готувати дуже прості страви. Це буде курка під соусом чашу або чашао, або цю. Ну, в китайській мові це може звучати по-різному. І биті огірки. Це огірки, які маринуються дуже швидко. І, в принципі, якщо у вас вам потрібно приготувати дуже швидко їжу, то ви можете скористатися цими рецептами простими. Тож, почнемо. Для початку нам потрібно, щоб приготувати курку чашао, в соусі чашао потрібно взяти, власне, курку. Ми беремо грудку курячу і нарізаємо її невеличкими шматками для того, щоб вони поміщалися, щоб ми могли їх взяти легко паличками в ідеалі. Але якщо ви не вмієте ними користатися, то щоб зручно було накулювати на вилку. Тож ми нарізаємо її невеликими брусочками, кубиками. І після нарізання ми її замаринуємо і відставимо на деякий час, щоб м'ясо промаринувалося нашим маринадом чашао. Багато хто з нас знає китайську кухню за такими стравами, як курка гуньбао, качка по-пекінськи. Це, в принципі, страви, які є у кожному з китайських ресторанчиків, кафе. По ним хтось складає своє враження за китайською кухнею. В принципі, те, що готуємо ми зараз, це можна навіть назвати якимось розділеним гуньбао, бо курка у нас буде окремо, а огірки з горішками окремо. Тож це буде такий симбіоз двох страв. Отже, для того, щоб замаринувати курку, ми беремо саме маринад чашао. Він продається в супермаркетах, його не складно купити. Він складається з соєвого соусу, ферментованої місопасти. Тут є така приправа, як 5 спецій. В мене я не пам'ятаю, скільки тут. Як кажуть, це приправа з дядей. Тут в куточку є такий китаєць, який придумав цю спецію. Вона дуже добре пасує до всіх страв, ну, до багатьох страв китайської кухні. Отже, і беремо, нам потрібно десь столова ложка, можливо, трохи більше цього маринаду. Ми його кладемо в курку. І додаємо соєвий соус. Він є в маринаді, але ми додаємо ще трошки світлого соусу для того, замість солі. Ретельно перемішуємо. І попереднє приготування курки закінчилося. Ми її відставляємо маринуватися від 20 хвилин і більше. Тобто, чим більше воно буде стояти маринуватися, тим буде насиченіший смак вашої страви. Так, а тим часом ми почнемо готувати огірки наші. Спочатку приготуємо маринад для них. Для маринаду битих огірків нам знадобиться свіжий чесник, 3 зубчики. Ми його повинні подрібнити десь середніми шматочками. Він буде обсмажуватися, тож тут, власне, не критично дуже мілко, дрібно різати. Ми будемо використовувати червоний гострий перець, свіжий для нашої курки і сушений для маринаду огірків. Китайська кухня не вся гостра, як всі звикли вважати. Наприклад, сичуанська кухня дуже гостра. Там, після того, як туди приїхав червоний перець з Америки, там використовували сичуанський перець, але він не є перцем у
повному розумінні цього слова. Це рослина схожа, на що ж вона схожа? Вона більш схожа на коріандр, росте на деревах і має гостроту не перцю, а схожа своєю гостротою, як колись хтось мені сказав, як батарейка на смак. Він щипає язик, але не дає тої гостроти, які дає червоний, звичайний для нас перець. Тож ми включаємо плиту і починаємо обсмажувати часник на олії. Ми розігріваємо вок досить сильно, наливаємо олію. В ідеалі арахісова, але це може бути рафінована олія. Ми будемо в подальшому для маринаду використовувати кунжутну олію, яка має дуже сильний смак, і перебивати, змішувати дуже багато смаків теж не хочеться. Тому ми взяли рафіновану. І викладаємо наш чесник на пательню, добре розігріту. Він повинен обсмажитися і віддати свій смак олії. І потрібно швидко нарізати сушений перець. Ми беремо звичайний, ну, червоний сушений перець. І нарізаємо його. Ой, він буде летіти в усі сторони. Не страшно. Так, додаємо цей перець одразу. Ми можемо використовувати олію, гостру олію. Але, в принципі, її не так просто і дістати. Обсмажимо це дуже швидко. Ми перекладаємо наш смажений чесник з перцем в ємкість, в якій ми будемо маринувати наші биті огірки. Миска повинна бути глибокою, буде зручніше перемішувати тут наші огірки і з маринадом. Ми поклали сюди чесник, перець, додаємо кунжутну олію, тут десь столова ложка, соєвий соус і додаємо оцет. Мені дуже подобається смородиновий оцет на чорній смородині. Я трошки зміню рецепт, додам його трохи сюди. Перемішуємо. І переходимо до огірків. Огірки для нашої страви повинні бути підготовлені спеціальним способом. Тобто ми розрізаємо його навпіл. І якщо тут багато насіння, то його краще вибрати, воно нам буде заважати і додавати, ну, додатковий сік, а він нам не потрібен. То ми беремо ложку чайну і вишкрібаємо. Отже, огірки ми почистили від насіння, ми його потім викинемо. А власне, потрібно зараз зробити з цими огірками те, що їм дає назву, тобто відбити. Прикладаєте ніж до огірка і б'єте зверху, розбиваєте його таким чином, щоб він потріскався. Він тут потріскається і в ці тріщини буде заходити маринад. Так ми робимо з усіма огірками. Нарізаємо його тепер кубиком, доволі великим. По діагоналі і одразу викладаємо в маринад. Ми зараз його перемішаємо все. Перемішуємо наші огірки з маринадом ретельно, дуже, щоб маринад потрапив у всі ці щілини, які з'явилися в результаті того, як ми їх відбивали. Перемішуємо і додаємо арахіс. Арахіса ми даємо жменьку таку, його теж можна трохи подрібнити. Таким самим чином він розлітається в усі боки, але краще його подрібнювати таким грубим методом, щоб він був доволі великими шматочками. Якщо додати арахіс на початку, тобто перед початком маринування огірків, то він стане м'яким, як ми це звикли
відчувати його в куртці Гуньбао, якщо вона трошки постоїть. Він теж візьме в себе трохи маринаду. Можна цей процес зробити пізніше, вже після того, як огірки замаринувалися, тоді додаємо арахіс, він буде хрустким. Я люблю додавати його зразу. Отже, ми перемішуємо, пробуємо на сіль. І, в принципі, тут всього достатньо, не потрібно нічого додавати. Кунжутна олія дала насичений смак. Вони у нас не дуже гострі, тому що перець, який ми брали сушений, він повільно дуже віддає свою остроту. І тут обробка була термічна, не така довга. Отже, з огірками ми поки що закінчили. Ми їх ставимо маринуватися. В ідеалі вони маринуються від 2 годин. Відставляємо наші огірки і продовжуємо готувати нашу курку. Наша курка маринувалася 20 хвилин. Ми її ще раз перемішуємо з нашим маринадом. І знову розігріваємо пательню. Курка помаринувалася 20 хвилин, і ми зараз підготуємо перець, тому що далі у нас процес дуже швидкий, курка швидко обсмажується на олії і додається перець. Тому ми спочатку підготуємо його. Якщо ви не фанат дуже гострої кухні, то я вам раджу розпочати з одного перцю. Якщо з нього видалити насіння з перепонками, то цей перець майже втратить всю свою гостроту. Тому що в гострому перці вся гострота знаходиться в насінні і в перепонках. Так, і нарізаємо його шматочками. Так, перець готовий. Ми наливаємо пательню олію в наш вок, який може застосовуватися на звичайній електричній плиті. М'ясо у нас промаринувалося. Запах у ньому сильний запах п'яти спецій і соєвої ферментованої пасти. Отже, вок у нас розігрівся. Ми його перевірили, кинувши туди маленький шматочок перцю, і викладаємо м'ясо. Вогонь у нас максимальний. Шматочки повинні обсмажитися дуже швидко, рівномірно, і через це ми їх постійно перемішуємо. Якщо ми будемо всі ці процеси дотримуватися цих процесів, то у нас м'ясо буде дуже соковитим і смачним. Отже, ми перемішали. І в оригінальному рецепті додається китайське вино, але ми додамо трошки білого вина, тому що китайського ми не знайшли. Так, м'ясо у нас обсмажилося хвилин 6-7. Цього достатньо, і ми додаємо перець. Викладаємо нашу курку. Трохи прикрашаємо кунжутом і додаємо декілька кілечок свіжого перцю, червоного та зеленого. Отже, наша курка готова, з нею більше нічого не потрібно робити. І огірки наші промаринувалися всього-навсього півгодини, можливо, трошки більше, хвилин 40, але, в принципі, вони готові. З вами був Володимир Денисенко, програма «Пікнік на дачі». Дякую за увагу, приємного апетиту!